Київську церкву! Так, третій день поспіль тернополяни проводять акцію проти московського патріархату. Знову зібралися перед кафедральним собором Віри, Надії, Любові та матері їх Софії УПЦ. Сьогодні вперше учасникам акції дозволили зайти до храму. Була на службі й організаторка акції Уляна Бурак. Це насправді жах, тому що слухати на Західній Україні та взагалі в принципі в Україні російською мовою служби це жахливо. Я зайшла, сказала «Отче наш», помолилася Богу за наших захисників і захисниць. Далі протестувальники скандують гасла та співають українських пісень. Ось наша славна Україна зажурилася. З плакатом «Де влада?» під церквою стоїть Павло. Каже, сюди приходить вдруге. Я хочу, щоб якось адміністрація міста і взагалі влада реагувала правильно, щоб депутати підписали петицію про те, що треба закривати московський патріархат в Україні. Прийшла на акцію Оксана Лихняк. Минулого року брат дівчини загинув на війні. Каже, після цього зібрала підписи в своїй громаді, щоб вийти з московського патріархату. Допомогла своїй громаді в своєму рідному Буковинському селі перейти з УПЦ МП в ПЦУ нещодавно. Нас вийшло, ми це зробили законним шляхом. Вже проводяться богослужіння українським священником в українській церкві, так як і має бути. Серед учасників і тернополянка Людмила. Вже багато областей виганяють їх. Тільки в Тернополі щось так мало активності, мені дивно. Дуже всі розмовляють і всі за Україну ніби, а ніхто навіть не хоче сюди порухатися і прийти, щоб припинити це, щоб на кінець зупинилася Московщина. Кажуть, Західна Україна активна. До мене син на фронті, і він каже, що активніші все одно східняки, які істинно, пішли за Україну. Ми намагалися поспілкуватися з парафіянами, але відповідати на запитання щодо акції протесту та переходу до ПЦУ вони відмовилися. Один з парафіян розповів нам, що покидати цей храм не хоче, оскільки будували його за кошти релігійної громади. Закладка цього храму відбулася в 1994 році. Якщо казати про мене, то я в православ'я прийшов в 93-му. Свідомо. Мені було тоді 25 років. Я як міг, так і долучався до будівництва спочатку цього приміщення. От, потім будувався цей от нижній храм, там ще є нижній храм. Це от Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. А верхній храм – це в честь Почаївської ікони Божої Матері. Держава це не допомагала. Це релігійна громада за пожертви людей. Організаторка акції розповіла, що планують робити далі. Ми збиратися незмінно щодня, але ми тепер не будемо стояти просто з плакатами і так кричати, пікетувати. У нас будуть столики, за якими будуть сидіти дівчата, будуть збирати безпосередньо підписи до міської ради, міського голови. Ось, ми вже з ним, не ми, а представники протесту, говорили вже з міським головою Тернополя про це, він нас підтримує. Власне, треба назбирати підписи, петицію, і вже буде, мабуть, розривання договору з даною структурою. Сьогодні на акції відреагував міський голова Тернополя Сергій Надал. У своєму телеграм-каналі він написав, що на сесію міськради виносять питання про припинення права користування земельною ділянкою, де знаходиться собор та адміністративна будівля Тернопільської єпархії УПЦ МП. Богдана Савицька, Оксана Глія, Суспільне новини, Тернопіль.